У Чернігівському національному технологічному університеті студенти здійснюють кібератаки із навчальною метою. Два тижні тому тут відкрили одну із лабораторій тренінгового центру, де вчаться атакувати мережі, щоб потім розробити механізм захисту від кібератак. За цей час тут встановили програмне забезпечення, тепер студенти аналізують трафік та віртуально нападають на комп'ютери із сусідніх аудиторій. Обладнали такий клас у рамках проєкту, який фінансується НАТО. Як працює лабораторія, бачила Діна Вонг. Цей код на екрані означає, що кібератака на сервер кафедри інформаційних технологій, програмної інженерії технологічного університету запущена. Це зробив аспірант кафедри Іван Бурмака. Якщо пароль буде наявний в словнику, то програма з того, що знайдений вірний пароль. На даний момент ми атакуємо наш власний сервер, тому ніяких порушень закону ми не робимо. Для того, щоб зрозуміти, як захиститися від кібератак, треба знати, як їх необхідно проводити. Тобто це є невід'ємна частина у цьому проєкті для того, щоб навчити студентів проводити ці кібератаки, для того, щоб вони потім могли розробити дане програмне забезпечення, щоб захиститися від них. Вивчають, як працюють кібератаки у цій аудиторії. Обладнати її вдалося завдяки участі у проєкті, що фінансується НАТО. На Україні кожен день завершаються чуть ли не мільйон атак на всі комп'ютерні сіті регіону. І з цим треба якось боротися. Це загальний проєкт між трьома країнами. Ініціатором були Сполучені Штати Америки. Безпосередньо в цьому проєкті бере участь військово-дослідна лабораторія армії США. Також вони запропонували Болгарії. Там приймає участь воєнно-дослідний інститут імені Цветана Лазарова. Вони також являються менеджерами даного проєкту. Також від України приймають участь наш безпосередньо Чернігівський національний технологічний інститут та також Київський політехнічний інститут імені Сикорського. Планується розширення. Цей проєкт передбачений на 3 роки. Вже перший рік пройшов цього проєкту. Основною метою було створення даної лабораторії. Наступні роки ми хочемо моделювати кібератаки на нашій ж аудиторії, аналізувати трафік по цим кібератакам і на основі цієї інформації розробити якесь програмне забезпечення, яке допоможе захистити від цих кібератак. У класі 10 комп'ютерів, а також ось такі спеціальні прилади, за допомогою яких і забезпечується робота лабораторії. Безпосередньо це у нас 3 інтелектуальні роутери. Вони допомагають налагоджувати політику безпеки в кожній нашій аудиторії. Також нам було виділено сервер, на якому встановлено необхідне програмне забезпечення для моделювання атак, а також для збору та збереження інформації по всьому трафіку в нашій мережі. Діна Вонг, Станіслав Ян, новини на UA Чернігів.